Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. Мы сегодня отвечаем вам на вопросы по поводу полива картофеля. Некоторые из вас уже увидели, что у нас, вот смотрите, две идут ленты капельного орошения по бокам. Вот она, видите, как она идет с одной стороны и с другой стороны ряда. Мы, напоминаю, что выращиваем картофель на расстоянии ряды 130 сантиметров. И в ряду у нас еще 25 сантиметров шахматкой выкладывали картошечку. И вот каждый ряд мы раньше посередине устанавливали одну ленту. И получалась очень интересная история. Урожайность была в основном по центру, а на боковых были мелкие картофелины. И вот для того, чтобы увеличивать количество и качество урожая картофеля, мы пришли вот к такому выводу, что нужно две вот эти ленты капельного орошения с обеих сторон. Почему? Потому что корневая система картофеля, она вот мочковатая, в разные стороны расходится и нарастает на глубину от 30 до 50 сантиметров. И вот каждый корень состоит, вот растение есть картофеля, он состоит из первичных корней, которые образуются в начале прорастания корней. Его можно видеть, вот эти маленькие корешочки их. Далее у нас пристолонные корни нарастают, расположенные группами в стороны, по 4-5 штук. И столонные корни. И вот эти столонные корни у нас расходятся буквально в разные стороны от вот этого стебля. Видите, от стебля каждый стебель имеет вот эти виды корней, и на столонах формируется картофель. Если мы одну капельную ленту капельного орошения, и у нас получается по центру тогда вот здесь будет формироваться только картофель. Вот мы его вот показываем ряд. Видите, получается у нас при поливе, у нас немножко уже пожелтение, будем обрабатывать. Видите, механическая тоже такая вот, прижали с землей наши листики, работа. И вот сейчас вот у нас что происходит? У нас по центру как будто бы сухо, но здесь не сухо. Здесь у нас влаги достаточно. Мы раз в неделю включаем капельное орошение. На картофель где-то мы 4 часа поливаем капельным орошением. Экономия воды где-то наполовину идет. И где-то на каждое растение идет до 5 литров воды. И особенно вот этот полив нужен сейчас, когда уже, видите, картофель цветет и формируется уже картофельный. Если его не поливать там посерединке или не экономно воду, не под кустик, то, естественно, будет плохой урожай, завязываться картофель будет очень слабо. И мы вот уже этот способ несколько раз испытывали. И урожайность, кстати, повышается где-то на 40-50%, когда используется именно вот такой полив. Вот получается, что столоны утолщаются на своих вершинах, и вот в разные стороны нарастают клубни. Ну что, именно сейчас у нас идет наибольшее количество потребления воды, началось цветение и клубнеобразование. Если не поливать, будет плохой урожай, естественно, мелкий. И если переливать, лить бездумно, то растение тоже заболевает, корни гниют. И очень важно поливать картофель. Сразу же отвечаю на вопросы, почему нужно поливать в благоприятное время. Потому что картофель, если поливать в гнилые дни, тоже корни начинают гнить. Корневая система задыхается, и растения, естественно, сами погибают. Преимущество этого способа, видите, нам очень удобно ходить между рядами. Поливается картофель конкретно под кусты с обеих сторон. Легко обрабатывать картофель. И вот это двухстрочное капельное орошение очень хорошо работает. И мы таким образом все время поливаем нашу картошечку. Мы ответили на ваши вопросы, насколько это можно, насколько показательно. Когда выкапываешь картофель, то видишь, что со всех сторон есть вот эти корешки, есть столоны, и они через эти корешки растения потребляют водичку. И мы им даем эту водичку для всех
частей корней, и они формируют хороший урожай. Видеоответ подготовили Раиса Горяченко, Александр Волик. Мы желаем вам хорошего урожая картофеля, экономьте воду, вода дорогущая, и все должно быть в меру. Если лишнее, тоже плохо, и если недостаток воды, тоже нехорошо. Поэтому все должно быть в меру и хороший урожай картофеля. Всего вам самого доброго, до новых встреч на нашем канале. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Бачите, яка картопля уже десь до метра наросла. Тут різні сорти, різна висота, різні квітки. І вона гарно зараз наростає. Сьогодні у нас час буде обробки проти хвороб. Були вже шкідниками, ми справилися. І картопля наростає. 2 дні тому назад ми поливали цю картоплю. І бачите, спокійно ходимо по рядам, по картопельки. А полив ми проводимо дуже цікавим способом. І ви нас запитуєте, чому у нас такий цікавий полив і чому у нас таким чином розташована система крапельного зрошення. Чому ми використовуємо 2 стрічки крапельного зрошення? Це тому робимо, зараз ми розкажемо вам, тому що крапельне зрошення, воно дуже гарне для рослини. Ось давайте ми пройдемо. Бачите, тут видно, бачите, де в нас йде стрічка крапельного зрошення. Аж під самий рядок нам приходиться їх підтягувати для того, щоб наші рослини отримували вологу з усіх сторін. Раніше ми використовували крапельне зрошення тільки по центру. Ми висаджуємо картоплю на відстані ряди 130 см і в рядку між картоплинами 25 см. І раніше використовували посередині, клали сюди одну стрічку і поливали. Виходило, що всередині в нас формувалася гарна картопля, а по бокам у нас картопля мілесенька була. Ось тоді ми зрозуміли, що треба використовувати оці 2 стрічки з 2 сторін рядка. Для того, щоб, бачите, ми вже полили 2 дні тому. Перед стрільцем був гарний день для зволоження, для того, щоб поливати. І з обох сторін, зараз з цієї сторони теж покажемо. Ось, бачите, у нас і з цієї сторони теж полив іде. Крапельне зрошення дає можливість, щоб вода поступово попадала до корінців і до столонів. Картопля так, коренева система у картоплі дуже цікава. У нас є і первинні корінці, і другі, і вторинні корінці, і на столонах формується у нас картопля. І ось всім цим корінцям необхідна вода. Якщо по центру тільки під одну частину одним корінням давати, то урожайність буде менше. При такому поливі 2 стрічки урожайність збільшується картоплі на 40-50%. Нам це дуже сподобалось, і ось ми весь час таким чином використовуємо саме 2 стрічки крапельного зрошення для того, щоб поливати нашу картоплю. Поливаємо раз в неділю. Якщо дуже жарко, то можемо і 2 рази, тому що якраз зараз картопля квітне і зараз формується якраз картопелька, бульби, тому необхідна весь час вода. І завдяки цим гарним стрічкам у нас виходить, що земля не забивається, вона зволожується і коренева система ефективніше набирає вологу і бульби ростуть краще. І в нас виходить, що і повітря підходить до корінців, і зволоження до коріння підходить знову ж таки природним шляхом завдяки цьому крапельному зрошенню. І саме головне, що ми якраз використовуємо, вся рослина з усіх сторін, всі корінці використовують вологу, воду для того, щоб зараз наростали. І далі формувалася сама рослина і направляла на корінці, на столони і на самі картоплини потрібну кількість поживних речовин та вологі.
Ми відповіли на ваше запитання, чому ми використовуємо дві стрічки крапленого зрошення. Тому що якраз таким чином весь ряд, всі рослини картоплі отримують потрібну вологу. І, до речі, ще раз ви бачите, що дуже зручно між рядами 130 см, в ряду 25 см картопля від картоплі шахматним таким кроком розставлені. І дуже гарно вона росте. І ми якраз у ранній картоплі знаходимося, а там, де вже висока картопля, там би зараз, і якщо поливали би просто наливом, це і хвороби, і це вода в 2 рази більше, треба було б її використовувати. Так що саме крапельне зрошення, воно дуже-дуже ефективне і нам подобається, і воно дає найкращий результат. Ми відповіли на ваше запитання, чому ми використовуємо дві стрічки крапельного зрошення на кожен ряд картоплі. Відео підготували Раїса Греченко та Олександр Волік. На все добре, бувайте здорові, гарного врожаю вам картоплі.